Творити добро легко. Підтримати тих, хто потребує. Обирай новорічні товари в торгових центрах «Епіцентр» та долучайся до благодійної акції допомоги дитячим будинкам. Купуйте товари з новорічного ярмарку на суму від 500 гривень. А «Епіцентр» спрямує на допомогу дитячим будинкам в 1 мільйон гривень. Беріть участь у благодійній програмі та отримайте ангелятко добрих справ. Новорічний ярмарок в «Епіцентрі». Свята будуть добрими.